двох железних, треба обрізати. Це я засмотрю, вже обрізала. Та ще по ширині, я тут ще ваку теж їх. Що шкода, що його нема. Володя. Дивіться, я вам покажу. Мастер-клас. Бачите, ми беремо так, більшу і беремо коротшу. І от просто прив'язуємо її, вона виходить пишна. А це як ці? Ось, бачите, виходить от таке. Ми з суботи минулого тижня розпочали таку як акцію з плетемо сітки. В принципі, після роботи збираються всі працівники, також збираються і волонтери. Завдяки цьому проєкту «Мовне волонтерство» ми маємо дуже багато рук. Ось, але все одно нам ще потрібні руки, так як дуже багато сіток і дуже мало часу, щоб самі сітки сплести. Розмір 15×5. Сіток є 15, людей вже, в принципі, не так і багато, часу також не дуже багато, і надіємося, що цього тижня ми вже 2-3 сітки відправимо на 26-ту бригаду. Тобто, якщо людей 10, то це можливо і за 1,5-2 дня. А якщо людей більше, то, звичайно, і за день можна специти, якщо, звичайно, менше, то і дня не хватить. На Карбишеві ми працюємо там з 9 до 18 години, кожного дня плетемо там сітки. А тут після 6-ї години ми плетемо. І ми співпрацюємо з декількома магазинами одягу, які шиють одяг і надають нам якби відходи від того, що вони пошили, і надають нам такі стрічки, які ми потім вирізаємо під потрібний розмір сам і довжину, і плетемо. Я вже дуже добре.